Вітаємо усіх глядачів, які приєднались до нас. Це програма «Ранок на Талії». Ми продовжуємо. Продовжуємо і спілкуємось про музику. День вуличної музики традиційно відбувається у Полтаві вже не перший рік. Саме тому ми запросили до нашої студії чарівних дівчат, організаторок Дня вуличної музики Ксенія Малік та Олена Кузіна. Доброго ранку. Як настрій? Доброго ранку. Музичний настрій зранку у вас? Дуже музичний, сонний, як завжди у вас. Ну, я пам'ятаю, минулого року ми спілкувалися з Ксенією як з організаторкою вже не перший рік, так? Олена, я так розумію, цього року вперше приєдналася до організаторської групи, так? Да, вперше. Чому так вийшло? Чому так вийшло? Тому що в мене, ну, мені здалося, що з'явилося трішки вільного часу. Я так взяла паузу у своїй основній роботі і думаю, треба ж допомогти. Тому що я у минулому році бачила, як це все було вже коли готове. І мене насправді вразив у цей масштаб, крутий дуже захід. А потім вже коли я дізналася, хто це зробив і якими силами, ну, от насправді це для мене був просто такий шок і, ну, просто якесь захоплення. Тому що я дізналася, що це там роблять 5 людей повністю на ентузіазмі, причому це мої всі друзі, я їх всіх знаю, і вони це роблять якийсь там свій вільний час. І це, звичайно, настільки було круто. І цього року, коли Ксюша сказала, що також їм потрібна якась допомога, і знову ж будуть організаційні моменти, я думаю, ну треба ж допомогти. І от доєдналася. Так, Ксенія, якщо є ентузіазм вже котрий рік продовжувати, значить воно того варте? Кожного року, я вам скажу, ми після свята думаємо, що ніколи вже не будемо це робити. Сказали це вже. Так. Але сили знаходяться, так? Але кожного року наприкінці ми починаємо думати, та ні, ну все-таки ж якби було 30 місць, потім 40 місць, а зараз вже 55, якщо я не помиляюся, місць по Україні проводять. І кожного року з'являються нові люди, які от цього року взагалі у нас команда оновилася. І якби мої подружки, не тільки Олена, а ще інша моя подружка і колега Аня Єгорова, вони самі якби сказали, ми хочемо допомагати. От, да, свято буде. Розкажіть про захід, де, коли і як довго буде тривати? Як завжди, це він буде тривати 12 годин, а в цьому році він буде тривати в неділю, тому що в суботу вирішили не проводити відповідності до вшанування дати. 19 травня, так? 19 травня, неділя. Так. В цьому році ми змінили трішки формат. Ми відмовилися від локації «Біла альтанка», але будемо основну сцену робити на театральній площі. І також додається ще одна локація. Буде 5 локацій. Тобто по місту, так, ці локації будуть? Ми хотіли об'єднати всі локації в історичному центрі на вулиці Соборності. І так, щоб вони були більш стислими і більш знаходились в одному якомусь епіцентрі подій. Там, де всі ходять, там, де всі звикли гуляти, полтавці. А початок скільки почнеться? О 12. О 12 годині почнеться і до вечора, так? Так, до 22. Трішки по локаціям. От театральна площа вже почули, так? Твій простір біля музучилища, Сонячний парк, напевно, так? Так. Що ще? Петровський парк і перехрестя, вулиця Котляревського і Соборна стіна навпроти ЦУМу. Ну, так, да, ближче трішки до Златоуста. А хто з учасників? Хто буде з артистів виступати? Взагалі, скільки буде учасників приблизно хоча б? Чи це ще таємниця? Дивіться, якби кожного року ми хочемо залучити більше виконавців, які виступають як акапельним або якби в акустичному якомусь жанрі, тому що ми якби сповідуємо якби цінності саме вуличних музикантів без великих електричних нагромаджень, інструментів. Але Полтава нікуди не дінешся, У нас все-таки більшість груп – це електричні гурти, які потребують великих сцен і великої кількості апаратури. Ну, тим не менше, ну, прогрес є, вже більше. У нас зараз 50, да, Олен, 52 групи зареєструвалися. І плюс так, у нас є приємна новина, ми все-таки вирішили долучити хедлайнерів з практично з інших міст, але це корінні полтавці, не корінні полтавці, але вони з полтавці, виходці. Да. Може, здогадаєтесь, хто це? У нас багато таких класних музикантів з Полтави. Ну, ви поки що не відкриваєте, так? Це таємниця, так? Відкриваємо. Відкриваємо вже. Ну, до цього ще не казали. Тому що ми програма на Полтаві, ексклюзив. Так, відкриваємо артистів, які будуть виступати на День вуличної музики.
Кажи, кажи. Це буде гурт Зев'йо, тільки вчора ми домовились, вони погодились приїхати і виступити. За досить символічну суму, тому що ми коли почали узнавати райдери, ми отримали таку інформацію, що від 40 від 50 тисяч. Це тільки гонорар, плюс райдер на приїзд і все. Але Мирослав Ковалдін просто знає нашу всю банду. От він спочатку відповів, як всі інші музиканти, а потім наступного ранку сам мені написав, зателефонував і сказав, да, ми приїдемо. Дуже круто. Я думаю, що це більше як навіть благодійність, тому що весь бюджет фестивалю він дуже невеликий, він дуже обмежений. І якщо навіть порівнювати з якимись заходами, там які організовує місто, ну це просто мізер реально. І, звичайно, ми не можемо дозволити собі заплатити такий гонорар. Хотілося б, звичайно, як артистам, хорошим, класним, платити стільки, скільки вони на те заслуговують. Але, на жаль, ну реально дуже обмежені в бюджеті були, і це класно. Що але все ж таки гурт Зев'йо – це серйозно, це так. Дуже круто. Ну і окрім цього, є гурти з інших міст також, з Бориспіля, з Горішніх Плавнів, здається, Гадяча, і з... Навіть зі Суміща приїде великий оркестр з маленькими виконавцями, підлітками. Там 40 підлітків будуть виконувати рок-композиції. Чи складно це все скоординувати? О, да! Ви сказуєте, зараз є можливість, хоча б трішки. Складно, дуже багато задач, насправді. Ну, знову ж таки, коли це ти все це бачиш, ти вже з іншого боку, ти розумієш, наскільки насправді це займає часу, скільки багато роботи, скільки задач, скільки всяких маленьких деталей треба враховувати. Да. І Ксенія, звичайно, дуже робить для цього багато. Я просто знаю, як вона зараз в режимі працює, то це, звичайно, дуже складно. Ну і ми всі намагаємось, звичайно, допомагати, хто як може. Вже декілька місяців, так, триває? Так, навіть сьогодні вночі дизайнер в авральному режимі домальовував останню поліграфію, тому що от кожен день ми маємо щось віддавати на друк, от, і ми працюємо навіть вночі. От сьогодні ми з Леною в 4 ночі заснули. Ми вам дуже вдячні, що у вас вийшло все ж таки прийти до нас на ефір, тому що дійсно в такому щільному графіку я розумію, як це. Трішки от про учасників іще. Олена Кузіна, ми знаємо, була учасницею і зараз, мабуть, учасниця гурту «Хештег». Буде «Хештег» брати участь цього року? Сподіваюся, що буде. Ну, це зараз вирішується ще це питання. Це не зовсім від мене залежить. Хотілося б, звичайно. Я сподіваюся, що будемо виступати. А по учасниках? Скажеш щось? Який напрям? Кого більше? Там електронна музика, інді? Сказали. Багато дуже у нас електронних гуртів, таких рокерів багато. Знаєте, такої старої школи, ну, в гарному розумінні цього слова. Так, є тяжеляки, магнітне поле, от, є Order на арешт, це старі рокери, які грають. В принципі, рок-н-рол. Вони Роїд буде. Ну, тобто, це такі гурти, їх багато хто знає в Полтаві. Тобто, це досить така, відомі, так. Да, наша вже місцева така класика, такі стовпи. Вони, ну, багато з них, хто зареєструвалися. Десь попередньо можна буде переглянути, хто за ким, в який час? Так, розклад, так. Так, ми зробимо програмки і вже цієї суботи, ввечері і вночі ми повністю сформуємо лайнап, передамо, ми надіємося, що також Суспільне долучиться до трансляції радіо, трансляція, можливо, навіть телевізійна на місцях. Так, ми все передамо і буде лайнап, який буде формуватися тижня, в залежності від тематики. В соціальних мережах потім можна буде знайти, так, розклад? Так, звичайно. Так. І будемо роздавати безпосередньо на вулицях, тобто програмки були. А чи взагалі, можливо, не цього року, а наступного, можливо приєднатися вашу команду волонтерів, можливо, з наших глядачів хтось забажає так стати також учасником організаторів? Що потрібно для цього зробити? Особисто написати? Олена постійно мені каже за це, Олена, розкажи. Ну ні, я кажу, що треба руки, якось коли дуже багато задач, треба, звичайно, люди, тому що, це треба розуміти, що всі люди працюють, це волонтерство абсолютно, тобто ніхто ж нічого, звичайно, тут матеріально не отримує, тому якщо є мотивовані люди, які реально
хочуть витратити на це свої нерви і час, то їх треба брати з руками і ногами, і спілкуватися, і якось розподіляти всі задачі, щоб всім було простіше, ну і, звичайно, щоб не було там всіляких авралів. Я думаю, що люди завжди, хороші люди завжди потрібні. Ми вам дякуємо за спілкування, тож ще раз всіх запрошуємо 19 травня. Починається дійство о 12-й годині на вулицях нашого чудового міста. Дякуємо. Олена Кузіна, Ксенія Малік, організаторка Дня вуличної музики. Ми впевнені, що не в останній буде цього року, тому що попит є у полтавців, полтавцям подобається. Це найголовніше, мені здається, мотивація і для вас, і для усіх жителів нашого міста.